Планета кіно. Це щось. А це остання і головна кімната нашого закладу. Я поганий хлопець. Вам приходилось говорить партнеру, что у вас болит голова? Ти її спокоїш? Думаю, ні. У неї до критичних днів то голова болить. Хочу дівчину Кості. Первый блок – веселая жизнь. Второй – игра на раздевание. Третий – вопросы до упора. И четвертый – дуэль. Ну, чтоб ты мог сделать так, чтобы твоя жінка відчула оргазм. Ти познайомив мене з нею після того, як накохався на камеру? Те, що ти не можеш мати дітей, це правда? Сонце зачекає. Не чіпай мене, будь ласка. Справжні козли повинні ходити з великими рогами. Ти нас запросив сюди, щоб що? Щоб протестувати цю штуку? Можете ли вы на рабочем месте передернуть свой карабин? Я хочу копати далі.